Всім привіт! Розберемося з редагуванням завантажуваних сімейств на прикладі фундаментного розтворку. Зверніть увагу, що тут ми розглянемо основні функції редагування, які відносяться майже до всіх сімейств, тож за цим прикладом у майбутньому ви зможете створювати складні сімейства. Нами вже було завантажено елемент, і для того, щоб перейти до його редагування, нам необхідно двічі натиснути на елемент лівою кнопкою миші. Це режим редагування сімейств. Тут так само є Project Browser, де ми можемо знайти план, на якому буде зображено елемент. Почнемо з редагування паль. Зверніть увагу, що насправді це є окреме сімейство, яке завантажене у сімейство розтворку. Інколи одне сімейство може складатися з декількох. Необхідно створити дублікат сімейства палі. Перейдемо до меню редагування типу. Натискаємо Duplicate. Додаємо назву до нового типу. Далі змінимо діаметр та глибину. Також є можливість змінити матеріал палі. Оскільки нам потрібні всі однакові палі, змінимо їх тип на нову створену. Зайву палю видаляємо. Відредагуємо параметри розтворку. Для цього обираємо елемент, переходимо до Family Types і змінимо габарити. Застосовуємо їх. Для того, щоб палі відображалися коректно, змінимо параметр, який відповідає за відступ палі до краю розтворку. Зверніть увагу, що оскільки ми продублювали тип паль, у сімействі є два типи. Щоб для цього конкретного типу сімейств створювався саме необхідний тип паль, необхідно у Family Types надати необхідний тип. Перейдемо до додавання нових елементів до сімейств. Завантажимо додаткові елементи фундаменту, які будуть слугувати бетонною підготовкою. Перейдемо до вкладки Insert, Load Family та обираємо сімейство прямокутного розтворку. Зверніть увагу, що знайти його ми можемо в вкладці Families. Перетягуємо його на план. Оскільки геометрія цього елемента нам не підходить, необхідно змінити її. Створимо копію та назвемо її відповідно до наших вимог. Відредагуємо параметри підготовки. Перевіримо розташування на фасаді. Як ми бачимо, він знаходиться зависоко. Перенесемо його нижче. Перед завантаженням до проєкту збережемо нове сімейство. Завантажимо до проєкту.
Зверніть увагу, що за замовченням у прикладі відкрився флорплан, на якому не відображаються структурні елементи, тому перейдемо до структурного плану.